Доброго дня, з вами компанія Техфарм. Сьогодні ми знаходимося в Черкаській області біля Смілої. Сьогодні в нас на переобладнанні фардокорона сівалка і кріплення, бачите, бачка в нас на тракторі Massey Ferguson, кубовий бак, прикручений замість переднього балансіра. Тож зараз будемо працювати і будемо далі викладувати відео. Так, ми працюємо, така у нас робота. Стяжечка пішла, вона ще можна регулювати. Пішла розводка, там розташували нам транку. Будуть ще доставлятися витратомірчики. Точніше, витратомірчики стоять, будуть датчики і проводка через планшет буде вільгерівський моніторинг. Ось це все так виглядає. Так, далі, що тут у нас ще ззаді? Все, закінчили? Так. Непонятно. Так, кінця вигляну. Кач, ось ми. Ось. Зробили кронштейн. Ось так заводський, ну, заводський щось не дуже працює. У нас зараз він включений. Вилив вигмінтниця. Сівалка опуститься, він відходить. Виходить у нас, в принципі. Так, далі у нас пішли по нашому. Тонкої чистки закріпили на кронштейн. Тут у нас камлок. Я завтра побажав закріпити його просто на вісу, щоб тут не обливати. Ну, таке проведення. Так, це виглядає, фільтр грубої чистки з краном. Пішло на два насоси. З насосів у нас витратомір, секційний клапан. Ось у нас заправочний кран. Тут вже у нас поставили світло амортизатор. Далі у нас тут контролер фармскана PVM. Тут у нас пішло секційно на швидкозєм камлок, і тут у нас ось зробили таку, щоб не перетирало. Тут на залізний хамут і пішло у нас під кабіну шланг, ще шарукав із капелями. Тут акумулятор у нас живлення накинуто. В принципі це все, що просить. То ще буде відео про цю сівалку, як доставимо витратомір, як витратоміри стоять, доставимо ще монітором. І в принципі, якщо буде цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Доброго дня, з вами Техфармер. Сьогодні ми сівалочки пропускаємо водичкою. Фарду корона. Ведештат Рапід. Так, що у нас? 50 літрів на гектар, швидкість там 10-12, ну, кажуть механізатори, 14 будуть ходити, не менше. Так, фільтр поставили,
Тут у нас стоїть вирівнювач потоку з підтриком і шайба дозуюча чорного кольору, сама дрібна. У міжряддя 12,5 см. Розподілити рівномірно рідину, в принципі, трошки складно. Так, отож, тут фільтр тонкої очистки. Швидко з'їмо. У нас один насос відключив, бо при 10 його більш ніж, навіть два насоси багато вони. При 10 кілометрах 50 не видають норму. От 13. У нас тут цей вимикач підключений. Насос набере оберти. Ось 50 літрів. Бачимо. Вірчики. На відео їх не видно. На відео таке відчуття, наче вони крутяться, але факту вони то обертаються. Як попадає стакарка, наприклад, цей на відео як стоїть, то насправді він обертається. Часто так обертість впадає із кадрами на камері з ППС. Так, будь усі. Полуавтоматом приварювались. Це такі кронштейники, фарбувалося зразу і трубка виводилася. Це тут поглянемо, як воно буде. PWM система тут, ось кінцевий вимикач, ось так розташований. В принципі, зараз будемо проводити навчання, можливо, поїдемо в поле, випробуємо це все діло. Так, пускаємо другу. Шайби дуже дрібненькі. Забиває пилиночками. Так, ці сівалці. Майже те саме все. Так встановили тут на насоси, на палці є контролер. Я тут.
проведе на навчання. За ним ще буде відео. Там, де буде планшет з моніторами стояти, так що буде цікаво.